Вимоги Маршу Свободи 2013 року звучать наступним чином. Ми вимагаємо невідкладної ратифікації національної стратегії щодо наркотиків. Другою вимогою є декриміналізація частини 1 статті 309 Кримінального кодексу України, що дозволить законодавчо спрямувати діяльність силових структур на боротьбу зі справжньою злочинністю. Найголовнішим результатом декриміналізації стане те, що міліція буде з розв'язаними руками у боротьбі зі справжньою злочинністю. Сьогодні, повторюю, 18 травня 2013 року, і це були вимоги Маршу Свободи, 9-го Маршу Свободи 2013.